Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні ми продовжимо обговорювати головні штрихи блаженної пам'яті Великого Богослова і Великого Папи Бенедикта XVI. Сьогодні у нас третя лекція з серії «Головні аспекти цього богослов'я». І ми поговоримо про декілька таких найважливіших акцентів, які Бенедикт XVI ставив своєму богослов'ї, коли розглядав різні виклики, пов'язані з діалогом з іншими конфесіями, виклики морального характеру, виклики, пов'язані з гендерною ідеологією і так далі. Отже, перш за все, діалог з іншими конфесіями. Тут, як зазвичай, папа Бенедикт завжди мав підхід збалансований. З одного боку, він мав дуже чітку позицію, яку ми зараз згадаємо. З іншого боку, він надзвичайно делікатно, водночас відкрито і дипломатично, по-братськи намагався представити точку зору католицької церкви, якою має бути відношення до певних далеко непростих питань, пов'язаних як з діалогом з різними конфесіями, іншими релігіями, так і до морально-етичних викликів, які в католицькій церкві і в світі загалом нуртують. Підхід кардинала Ратцінгера ще до екуменічного діалогу був завжди фундаментально зосереджений на богослов'ї завіту. Для нього багато релігій – один завіт. У 2000 році Конгрегація доктрини віри, якою він керував, видала дуже важливий документ, який називався «Доминус Єзус». Цей документ викликав багато суперечок, багато критики, але водночас він показував дуже чітку, безкомпромісну позицію відомого богослова. Деякі релігійні деномінації образились, оскільки в ньому нібито говорили, що тільки в католицькій церкві є вічне спасіння. Однак безпосередньо такого твердження ніде немає в документі. Документ, як зазвичай Йосиф Ратцінгер, а пізніше папа Бенедикт XVI, засуджував релятивістські теорії релігійного плюралізму та описував інші релігії як серйозну нестачу, цитую, засобів спасіння. І тому цей документ був головно націлений і насамперед спрямований протистояти тим католицьким богословам, серед них Жак Дюпві, які стверджували, що інші релігії можуть містити дані Богом засоби спасіння, яких немає в церкві Христової. Ратцінгер, очевидно, відкидав таку точку зору, що в свою чергу образовало багатьох представників різних релігій, зокрема лідерів цих релігій. Більше того, єврейські релігійні лідери деякі навіть бойкотували кілька міжконфесійних зустрічей на знак протесту. У «Домінус Єзус», який написав Ратцінгер у 2000 році, опущено те, що було і подекуди навіть ще й залишається одним з каменем спотикань у діалозі з православною церквою, а саме, що Дух Святий походить і від Сина, філіокве так зване, упущено в цьому документі. Це було джерелом конфлікту, джерелом дискусій багатостолітніх між Римо-католицькою та Східною православною церквами протягом майже тисячі років. Таким упущенням філіокве в цьому документі Ратцінгер відкрито, по-братськи, неупереджено простягував руку через цю довготривалу богословську і водночас історичну прірву, яка розділяє Східну і Західну Церкву Христову. У 2007 році він як папа схвалив документ, у якому говорилося, що православні церкви в певному мірі дещо обмежені, тому що вони не визнавали примату наступника апостола Петра, папи Римського.
Щодо інших християнських деномінацій, він також деколи навіть різко, категорично казав, що вони не були справжніми церквами, оскільки їм бракувало апостольської спадкоємності. І одна, і друга теза, очевидно, викликала критику як з боку православних братів, так і з боку представників протестантських конфесій. Тому бачимо, з одного боку є відкритість, з одного боку є готовність до діалогу, делікатне розуміння, знання богословської традиції, з іншого боку, є чітке бачення, чітке представлення своєї безкомпромісної позиції. В ставленні до юдаїзму також була та сама тенденція. Бенедикт XVI не жертвував певними своїми переконаннями, а він як науковець мав ці переконання дуже обґрунтовані задля певної кон'юнктури. Наприклад, він викликав суперечки, коли сказав, що церква чекає моменту, коли євреї скажуть Христу так. Це тут Бенедикт XVI. Далі він навіть продовжив: ми віримо в це. Проте факт, писав Бенедикт XVI, залишається фактом. Наше християнське переконання полягає в тому, що Христос також є Месією Ізраїлю. В стосунку, в діалозі з представниками ісламу, Бенедикт закликав християн, цитую, відкрити свої руки і серця для мусульманських іммігрантів і вести діалог з ними з релігійних питань. Він ця відкритість, це бажання допомогти постійно було присутнє в його словах, в його посланнях, його закликах, в його поставі. Він закликав до мирних переговорів з мусульманами та був проти війни в Іраку. Цікавою є розуміння буддизму, сучасного буддизму, який має популярність в західному світі. Ще в 1997 році, будучи кардиналом, Йосиф Ратцінгер передбачив, що буддизм протягом наступного століття почне поступово заміняти марксизм як головного ворога в лапках католицької церкви. Дехто його критикував за те, особливо коли він називав буддизм автоеретичною духовністю, яка пропонує, цитую, трансцендентність без накладання жодних конкретних релігійних зобов'язань. Цей так званий автоеротизм також можна розуміти як свого роду самозаглиблення, чи навіть нарцисизм, можливо, навіть духовний нарцисизм. Але водночас важливо зауважити, що ця цитата, ця точка зору Ратцінгера не стосується буддизму як такого, а радше того, як інтерпретують, розуміють, а відтак приймають буддизм і як він виглядає для тих європейців чи представників західного світу, які використовують різноманітні буддистські практики для отримання певного роду духовного досвіду і духовного самозадоволення. Окремою мегатемою Йосифа Ратцінгера, Бенедикта XVI, це, очевидно, є широчезний пласт суспільних викликів, політичних викликів, про які ми будемо далі детальніше говорити, коли будемо аналізувати його деякі його енцикліки. Водночас декілька слів скажу вже в цій лекції, щоб бачити його специфіку, його позицію. Ще до того, як стати папою, кардинал Ратцінгер був дуже відомий, впливовий, як ми вже це згадували, і водночас суперечливий. Суперечливий для тих, хто його не розуміє, для тих, хто трактував його як надзвичайно категорично представником католицької церкви і спікером католицької церкви. Це стосувалося і самого середовища церкви, так і різних середовищ за межами католицької церкви. Ну, наприклад, за словами відомого богослова Ганса Кюнга, цитую дослівно, попередник Ратцінгера Іван Павло ІІ започаткував програму церковної та політичної реставрації, яка суперечила намірам Другого Ватиканського собору, на думку Кюнга. І
Що нам цікаво, і Ратцінгер був його найвірнішим помічником, продовжує Ганський. Навіть на ранньому етапі його можна назвати періодом реставрації дособорового римського порядку. То це одна з інтерпретацій діяльності і святого Івана Павла II, і його сподвижника Йосифа Ратцінгера на той час, а потім і Бенедикта XVI. Певна оцінка, яка трактує діяльність Бенедикта XVI як реставратора дособорового римського порядку. І така точка зору має право на існування. Вона радше свідчить про чіткість, безкомпромісність позиції Бенедикта XVI щодо ключових питань і викликів сучасності. Тому немає різноманітності, немає різного підходу в поглядах Бенедикта XVI і святого папи Івана Павла II, особливо що стосується поглядів на збереження традиційних позицій, підходів щодо контролю за народжуваністю, щодо абортів, щодо гомосексуалізму та просування католицького соціального вчення як моделі суспільних людських стосунків. Більше того, кардинал Ратцінгер часом навіть висловлював дещо консервативніші погляди, ніж Іван Павло ІІ. Як папа Бенедикт, вже 16-й, він дуже категорично чітко виступав проти застосування смертної кари. Він відкидав дозвіл розлученим повторно одружуватись протягом життя їхнього подружжя. І ці, хто так робить, не в стані причащатися. Бенедикт XVI наголошував, що католицька церква не має повноважень даних Богові висвячувати жінок. Окрема сфера історії, богослов'я і тривалий діалог папи Бенедикта XVI, а перед тим кардинала і керівника відомої конгрегації у справах віри, були саме стосунки з представниками богослов'я висвіту. Ще будучи префектом протягом 80-х років ХХ століття, будучи префектом конгрегації доктрини віри, він критикував богослов'я висвіту. Зокрема, дуже суворо і категорично ставився до позиції Леонарда Бофа, про що ми детально будемо пізніше говорити. Цікаво мені також, що висловлюючи свою точку зору на музику, ми знаємо, що папа Бенедикт XVI був надзвичайним естетом, він сам грав, навіть був свого роду і композитором, він любив класичну музику, він любив народну музику, але водночас він критикував рок-н-рол, кажучи, цитую, що це є вираження стихійних пристрастей. І що деякі, за його словами, рок-концерти є, цитую, формою поклоніння, яка протиставляється християнському поклонінню. Дуже важлива, дуже актуальна тема, це, очевидно, гендерна ідеологія і ставлення католицької церкви загалом і провідника католицької церкви до так званих прав ЛГБТ-спільноти. Ще, будучи під керівництвом папи святого Івана Павла ІІ, а тоді ще кардинала Ратцінгера, церква зайняла дуже чітку позицію. Вона будувалася на традиційному вченні католицької церкви, на традиційному магістеріумі, що, з одного боку, підтверджуючи повагу до людей, чоловіків, жінок, і виявляючи велику повагу до людей, які страждають, на проблеми, пов'язані з сексуальною орієнтацією, так звані гей-подружжя, співчуваючи їх, приймаючи їх як страждаючих людей, водночас не можна толерувати їх у церкві. Прихильники прав ЛГБТ критикували, наприклад, його лист до єпископів церкви від 1986 року. Лист називається
про пастирську опіку щодо гомосексуальних осіб. І в цьому листі тоді ще кардинал Йосиф Ратцінгер зазначав, що, цитую дослівно, хоча особлива схильність гомосексуальної людини не є гріхом, це більш-менш сильна схильність, спрямована до внутрішнього морального зла. І таким чином сама схильність повинна розглядатися як об'єктивний розлад. Ратцінгер наголошував, цитую, жахливо, що гомосексуальні особи були і є об'єктом насильницького злонаміру в словах чи діях. І таке поводження заслуговує на засудження з боку пастирів церкви, де б воно не відбувалося. Знову ми маємо тут баланс, такий душпастирський баланс. З одного боку, він засуджує, чітко наголошує, що це є об'єктивний розлад, яким деколи людина є опанована. З іншого боку, наголошує на надзвичайно важливості саме вирозумілого душпастирського і второпного ставлення до таких людей з боку пастирів церкви. Водночас, маємо ще один приклад, в листі 1985 році Ратцінгер категорично дорікає архієпископу Сієтла Раймонду Хандгаузену за його неортодоксальні погляди на жінок, гомосексуалістів і деякі доктринальні питання. Він так йому і каже, що архієпархія, цитую Ратцінгера, повинна відмовитись від будь-якої підтримки будь-якої групи, яка однозначно не приймає вчення магістеріуму щодо внутрішнього зла гомосексуальних дій. І відповідно цей архієпископ був тимчасово звільнений від своїх повноважень. Так, понтифік Бенедикт XVI захищав традиційні католицькі погляди на одностатеві шлюби. У 2004 році він в інтерв'ю італійській газеті «Ля Република» так сказав, цитую, «Перш за все, ми повинні дуже поважати цих людей, які також страждають і хочуть знайти власний спосіб правильного життя. Включно з тими, хто хоче спробувати бути геєм і целібатом. Створення правової форми так званих представників гомосексуального шлюбу насправді не допомагає цим людям. Не допомагає. З одного боку, розуміння, з іншого боку, чіткий акцент, що це не вирішує проблеми. Папа Бенедикт XVI описує гей-подружжя як псевдоподружжя і декларує, що, цитую, сучасні форми розірвання шлюбу, як от вільні союзи, пробні шлюби, людьми однієї статі, є радше вираженням анархічної свободи, цитую, яка помилково видається за справжню свободу людини. Більше того, очевидно, що Бенедикт був категорично проти усиновлення дітей гомосексуальними парами. Він про це чітко говорив, кажучи, що дозвіл на усиновлення дітей особам, цитую, які живуть у таких союзах, фактично означав би застосування насильства до цих дітей у тому сенсі, що їхній залежний стан використовувався б для того, щоб помістити їх у середовище, яке не сприймає їх повноцінного людського розвитку. Він не сприяє цьому повноцінному людському розвитку. Очевидно, дуже актуальною, надзвичайно непростою, драматичною ситуацією були різноманітні злочини католицької церкви проти неповнолітніх. Це окрема величезна тема, є багато написано, багато проаналізовано, це можна багато почитати. Лише згадаю, коментуючи поставу, ставлення, відношення до проблем, до жертв злочинів проти неповнолітніх кардинала Йосифа Ратцінгера спочатку, а тоді Бенедикта XVI, виходячи зі слів і свідчення 92-річного іспанського кардинала Хуліана Геранца Касадо, де він в своїй книзі «Два папи» згадував, описував про свій досвід служіння з папою Бенедиктом XVI і папою Франциском. Так, цей свідок тривалої співпраці з папою Бенедиктом
говорить про універсального пастиря, яким був Бенедикт, який рішуче протистояв важким злочинам, пов'язаним із зловживаннями супроти неповнолітніх. Кардинал Еранс так говорив, цитую дослівно, що Ратцінгер вперше в апостольській столиці підняв тему можливості перегляду канонічних і душпастерських судових норм проти цих дуже важких злочинів, для того, щоб полегшити їх застосування та уникнути неправильної практики, яка застосовувалась до того часу. Тобто мова йде про певну реформу судових норм, зважаючи на цей величезний виклик. За словами автора, папа Бенедикт XVI був фактично першим папою, який захотів зустрітися з жертвами цих злочинів, вислухати їх під час своїх душпастирських подорожей. Він так пише: з якою ж старанністю та наполегливістю спочатку кардинал Ратцінгер, а потім Бенедикт XVI зберігав свою душпастирську відповідальність, щоб виявити та зцілити цю величезну рану в душах жертв і в усьому Божому люді. Фактично, ці слова є певним підсумком авторитетного автора, який був головою Папської ради законодавчих текстів, постав відповідальної, співчутливої і авторитетної в той час справедливої постаті Бенедикта XVI до цього виклику, який виник в католицькій церкві. Варто також згадати про проблему сніду, про думки Бенедикта XVI, пов'язані з поширенням сніду. Так, у 1988 році в католицькій церкві виникла дискусія щодо того, чи можна використовувати презервативи не як засоби контрацепції, а радше як засіб запобігання поширенню віл сніду та інших захворювань, які передаються статевим шляхом. В 1987 році конференція католицьких єпископів США, і це є дуже знаковим, як відреагував на неї папа, а тоді Йосиф Ратцінгер. Ця конференція єпископів Сполучених Штатів видала документ, в якому говориться, що навчання використанню контрацептивів, презервативів може бути прийнятною частиною програми боротьби зі СНІДом. Префект конгрегації у справах дитини віри Йосиф Ратцінгер відразу відреагував, заявивши, цитую, що такий підхід призвів би принаймні до сприяння злу, а не лише до його толерування. Та сама категорична позиція стосується Ратцінгера Бенедикта XVI і до абортивної ментальності, і до політичної діяльності, стилю, позиції деяких політиків. Так, під час президентської кампанії 2004 року в Сполучених Штатах Америки кардинал Ратцінгер заявив, що виборці, цитую, співпрацюють на зло, зі злом, якщо вони проголосують за політичного кандидата саме через схвальну позицію кандидатом легалізованих абортів чи то євтаназії. Водночас він гнучко і второпно зауважував і заявляв далі, що голосування за цих кандидатів за інших серйозних міркувань, незважаючи на їхню позицію щодо абортів і евтаназії, було в принципі до певної міри видно. І він також цю свою категоричну чітку позицію щодо даних питань продовжував, фактично підтримуючи відмову у святому причастті цим політикам. Це викликало, без сумніву, велику суперечку в суспільстві. Але він додавав, що єпископи повинні відмовляти від причастя лише після першої зустрічі з політиком. Після першої зустрічі, після навчання і попередження. Ну і важливим є також згадати на завершення ставлення і розуміння такого ставлення людей до тварин. Бенедикт XVI жорстко засуджував неадекватне, жорстоке поводження людей з тваринами.
В 2002 році він про це так писав, цитую дослівно. Ми бачимо, що вони, тварини, тобто віддані під нашу опіку, що ми не можемо робити з ними все, що завгодно. Тварини також є Божими створіннями. Звичайно, свого роду промислове використання тварин, наприклад, гусей, яких годують таким чином, щоб виробляти якомога більше печінки, або курей, перевантажують харчуванням так, щоб вони стають просто карикатурою на птахів. І таке приниження живих істот до товару, здається, для мене, пише Бенедикт XVI, фактично суперечить відносинам взаємності, які ми зустрічаємо. Церковне вчення полягає в тому, що тварини, каже Бенедикт XVI, є Божими сотворіннями. Він оточує їх своєю провиденційною турботою. Самим існуванням тварини благословляють його і віддають йому славу. Таким чином люди завдячують їм добротою. І ми повинні пам'ятати про ніжність, з якою такі святі, як Франциск Асизький або Філіп Нері, лікували тварин. Тому це суперечить людській гідності змушувати тварин страждати або гинути без потреби. Як бачимо з цієї третьої лекції з серії головні штрихи богословської думки, постави, позиції кардинала Йосифа Ратцінгера, потім Бенедикта XVI, завжди є надзвичайно душпастирськи збалансовані. З одного боку, з іншого боку, завжди Бенедикт XVI мав чітку позицію, категоричну позицію, яка базується на Слові Божому, на переданні церкви, церковній традиції, і яка не підлягала кон'юнктурним якимось рішенням. Якщо була гнучкість в нього, що постійно властиве характеру Бенедикта XVI, ця гнучкість була надзвичайно делікатна. Папа завжди, з одного боку, виставляючи свою категоричну позицію щодо того чи іншого проблемного питання чи виклику в церкві і в суспільстві, завжди був відкритий, завжди закликав надзвичайно второпно, з милосердям, з вирозумінням ставитись до тих чи інших суб'єктів страждання і терпіння.